Безшумні потяги – мрія усіх, хто живе неподалік залізниці. Виявляється, гуркіт створюють не самі вагони, а рейки, точніше, стики між ними. Якщо змінити спосіб їх з'єднання, потяги будуть не лише тихіше їздити, а й швидше. А самі колії довше житимуть. Ця ідея осяяла молодого науковця Олексія Наконечного у метро. Зараз при установці рельс складають стики примерно 2,5 сантиметра, для того, щоб при розширенні металу рельс вони не стикались і не скривлялись, і не створювали аварійних ситуацій. Зараз рельс розрізають перпендикулярно. Я же хочу предложить, щоб зробити розріз під углом 30-45 градусів. При этом колесо буде плавно переходити з одної рельси на другу, без скачка і без шуму. Этот скачок разрушает как и движимые части поезда, колеса, подшипники, оси, так и рельсы со временем изнашиваются и приходится их достаточно часто менять. Простота ідеї викликає здивування, чому до цього ніхто не додумався. Відповідь дають психологи. Молодий розум не заангажований і здатен генерувати креативні ідеї. Як казав Ейнштейн, що всі знають, що цього не можна зробити. А приходить дилетант, який не знає, що цього не можна зробити, і робить відкриття. Так і молода людина, починаючи вже десь з 8-9 років, вже може, і ми бачимо часто, генерує ідеї, які вражають дорослих. А вже в віці там 13-17 років, школярі, старшокласники, це вже якби пік генераторів ідей. І надзвичайно важливо, що у нас в країні є система, яка підтримує, дозволяє знаходити цих молодих талантів, їх презентувати. У Олексія Наконечного, крім ідеї та макету, уже є й патент. Символічно його вручають у Всесвітній день дитячих винаходів. Патент видають іще одному розумнику – Миколі Іванченку. Загалом мала академія допомогла отримати вже до сотні документів, що засвідчують авторські права молодих науковців. Для Миколи Іванченка, одного з кращих винахідників не лише України, а й світу, отримання патенту – ще більший стимул реалізувати свій проект. І на це без перебільшення чекає людство. Адже винахід Миколи може врятувати природу. Це не дорогий адсорбент, що ліквідує нафтові розливи на водоймах. Екологія мира, экология Украины – это очень важная проблема, и когда меняет любого другого человека. И если есть возможность, если есть идеи, как улучшить экологию, как бороться с техногенными авариями, то я считаю, важно это разрабатывать и важно такие проекты внедрять в жизнь. Дальше я буду своим научным руководителем заниматься, продолжать эту работу, буду ее улучшать. Залучення інвестицій, пошук партнерів для бізнесу – чи не головний камінь спотикання для молодих винахідників. Щоб допомогти юним талантам втілити проекти і стати успішними підприємцями, Мала академія наук відкриває бізнес-інкубатор. Особливість цього інкубатора буде полягати в тому, що він буде працювати в першу чергу зі школярами. Сьогодні в Україні є біля 10 бізнес-інкубаторів, і тільки кілька з них мають власні площі, власні ресурси для прототипування, для лабораторних досліджень, можливості для створення свого міні-офісу, але жодного інкубатора немає, який буде спеціалізуватися на роботі зі школярами. Вже за кілька місяців бізнес-інкубатор запрацює. Там будуть вчити молодих талантів, таких як Олексій і Микола, не зупинятися на своєму винахідницькому шляху, а пройти його весь. Від ідеї до бізнесу, стати успішним самому і підняти економіку України.